Допомагають армії усім селом. На Кіровоградщині організували волонтерський центр у занедбаній шкільній їдальні. Працює він від початку повномасштабної війни. Волонтери в'яжуть сітки, шиють постіль та готують страви для захисників. Більше розкаже Олена Бринца. Наша каша по-каламазівськи, ми її так і підписуємо. Ми любі каші робимо. М'ясо, зажарка обов'язково. Колись нам дали рецепт без зажарки. Ми її усовершенствували, зробили її по-своєму. Свій рецепт, своє це, і ми різні робимо. І горохові, і пшеничні, і гречані. Каші, консервована риба, тушонка, вітамінні суміші, смаколики і ще чимало інших страв готують жителі села Калмазове для української армії. Оце як почалася війна. Збіглося все село, і хто що міг, той предлагав. Той бичка забив, той три свиню привіз. В общем, у нас вийшло, що хлопці дали три свині і бичка, і оце ми всім селом зібралися. Перший раз, да, і дрова пиляли, бо треба було на чомусь робити. Осередком допомоги стала стара шкільна їдальня. Виглядало дуже жахливо. Тут і криша текла, і стеля була, мало не впала. Але завдяки нашим трудолюбивим людям і щедрим склалися грішми. Ми знали, що нам прийдеться довго тут робити, і ми почали ремонт робити. І з минулого року, з весни. У результаті занедбана шкільна їдальня перетворилась на справжній волонтерський хаб. Опалюють його буржуйкою, а готують на великій печі. Тричі на тиждень тут збираються по черзі всім селом, а це зо 300 людей. Свою волонтерську ініціативу назвали «Калмазівські павучки». Городи, хазяйство, але ходимо, ходимо сюди, навіть спішимо, ось раненько встали і спішимо бігом сюди. Хочемо миру, миру хочемо, так. Щоб було таке, щоб діти і внуки, щоб наші внуки і діти жили і не бачили нашого горя. У сільському хабі Калмазового також плетуть сітки, шиють постіль, в'яжуть шкарпетки. Набивають подушечки отакі. Косточки вони називаються, пораненим бійцям. Я викройку знайшла в інтернеті, шию. Дівчата приносять, ну, все село зносить. В кого є ткань? Ну, ще прошлих років поставалося. Да. Ну, і оце вирізаємо, шиємо, допомагаємо. Оце така наша допомога. А ми вирішили бути павучками. Нам підходить це, бо ми робимо такі узори, як павучки на сітках. Харчі та сітки від калмазівських павучків регулярно завантажують в мікроавтобус та відправляють українським захисникам на Донецький напрямок. З вірою в перемогу з Кіровоградщини. Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.